Організували її учасники проєкту «Бошки-стоп», які замальовували рекламу заборонених речовин на будівлях. 17 активістів супроводжували працівники відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Запорізькій області. Протягом 2 годин активісти знищили 75 написів із пропагуванням наркотиків. В усьому світі зараз іде дуже сильна пропаганда наркотиків. І на даний момент я б навіть сказав, що ми у цій боротьбі з наркоманією програємо. Але ми робимо хоч якісь зусилля, і результат наявний. Тому що ми ці рейди робимо регулярно, майже щотижня. Майже в кожному районі Запоріжжя є такі точки, де цих реклам дуже багато. До початку карантинних заходів ми майже кожної неділі брали участь разом з близько 40 громадськими організаціями участь у таких заходах з протидії наркорекламі. Я, наприклад, мешкаю у Шевченківському районі, і я бачу, що кількість написів дійсно зменшилась. Тому декілька рейдів було проведено у даному районі, і наразі їх реально стало менше. Але ми знаємо, що є такі в лапках відповідальні особи, які їх наносять у темну пору доби. Ну, також намагаємось реагувати. І, наприклад, у тому Шевченківському районі було 2 випадки, коли таких правопорушників було притягнуто до відповідальності. Чому ви вирішили взяти участь у акції? Тому що мені дуже важко дивитися на те, як зараз виглядають люди, до чого вони себе доводять і як їм допомагають до цього дійти люди, які продають наркотики тощо. І я відчуваю відповідальність за місто так само, як відповідаю сам за себе.